Вона яскрава, креативна і смілива. Львівська художниця Лілія Студницька готується підкорити серця київської публіки. Художниця в Академії мистецтв студіювала моделювання, але після випуску зрозуміла – живопис – то її. Все почалося з тої малесенької такої роботки. Ну і от з тої маленької. Так, і така декоративна, маленька, але після того я вже собі вже площі збільшувала, намагалася щось таке, ну, вже по-інакшому. З роками виробила власний впізнаваний стиль, але і його весь час змінює. Завжди любила яскраві, насичені кольори, якісь такі контрастні, якісь протилежні, чи, ну, щось, якісь експерименти з кольором, фактично, а не коричневе і такі однотонні. Тому і потрошки, та й з кожною виставкою, з кожною роботою щось пробується. Позитивна Лілія, позитивне і її мистецтво. Щоб вони приносили якусь втіху, щоб людина подивилася, проснулася зранку, подивилася на роботу і посміхнулася. О, гарний день сьогодні. Пейзажі бачить по-сучасному. З кожної серії намагається залишити собі по одній картині. Серія, значить, з Греції, з пленеру мого, то що була виставка була в Києві. Ці дві роботи, то з пленеру Швейцарії я колись їздила, так що от, все ще залишилося. Недавно у Львові художниця презентувала серію квітів. Це в травні в мене була виставка, такі чорні, чорному фоні, яскраві такі квіти всякі різні. Ну, ціла серія була. Отут висять теж, тут ще є. Як бачите. Тепер Лілія Студницька у своїй майстерні має активну роботу, готується до персональної виставки у Києві, яку заплановано на початок жовтня. Туди повезе чорну ніч, щось вельми контрастне. А допоки малює, дозволяє і донечці Соломійці долучитися до високого. Давай, малюй, отут десь, ляпку постав. Ух ти. Та ще щось намалюю, що ти? Ти хочеш, я тобі смальника намалювала, як завжди? Ні, смальника ні, листочки якісь намалюю, ще щось. Я не вмію листочки малювати. Донька дає першу характеристику маминих картин. Дуже гарні, і такі як море, гори, і все, всяке таке як природа. Також будеш художницею? Так, я є художниця. Фантазія Лілі вийшла за межі полотна. Вона надумала створювати об'ємні картини. Придумала собі такі кубики маленькі робити. Об'ємні пейзажики. Причому такі картини на кубах можуть бути від малюсіньких розмірів до великих. Такий малесенький кубічок. Так собі задумала. Такі ще можна маленькі штучки поставити. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Західнет новини.